Шановні захисники та захисниці! Сьогодні в Україні відзначається ваш день, але ми всі знаємо, що завдяки вам настає кожен наш день. Дякуємо, що сьогодні ми маємо змогу навчатись своїй професії в той час, коли ви теж навчаєтесь керувати новою зброєю. Як би це дивно не звучало, але дякуємо, що під час занять ми чуємо цей сигнал. І маємо час спуститися до укриття. Дякуємо, що сьогодні ми маємо змогу бачити та чути близьких та рідних, друзів та одногрупників, викладачів та керівників в той час, коли ви на фронті. Дякуємо, що даєте нам можливість хоч трохи відчути студентське життя і отримати освіту в безпеці. Дякуємо, що ціною свого здоров'я та життя ви виберете світле майбутнє для всієї країни. Ви можете бути впевненими, що за вами надійний тил, що волонтерить, донатить та робить свій вклад у перемогу. Ми бачимо, якою ціною дається ця перемога. І ми зробимо все, щоб бути достойним поколінням, яке відбудує державу у післявоєнний час.